Доброго дня, 18 березня сьогодні, місто Дніпро, Лівобережний 3. Бачите, з утра було сонечко, а сьогодні вже дощ. Пішов, зараз будемо їхати, об'їжджати блокпост, який у нас встановили незаконно на Міра, на в'їзді на масив зі сторони Донецького шосе. Тому наша задача зараз об'їхати все це. Бо вони тут стоять і всіх підряд зупиняють. По фотографіях я дивився, що обмундирування, повна екіпіровка, автомати, то есть, ну так, заряжені нормально. Я не пойму, зачем. Видно, щоб залякати людей, щоб боялися, да? Якщо в когось якісь версії є, ви можете написати коментар, чому вони озброєні, повні екіпіровці, кошмарять людей. Тут вроді мирно люди живуть, платять налоги, працюють, єлі виживають. Ми поїдемо біля Олімпійського, кстати, зараз дощ іде, там вічно калюжа собирається. Ми якраз і подивимося, що тут, давно тут не їздив, кстати. Я дивлюся, тут движення так стало більш таке рясніше, так як люди об'їжджають той блокпост незаконний. Ну, незаконний блокпост абсолютно. І це не тільки тут на Міра, кстати, а також сьогодні участились блокпости везде по місту Дніпро. Дивлячись новини і общаючись з людьми, які мотаються по Дніпру, сьогодні я узнав, що великий був ажіотаж в плані блокпостів. Відкрили сафари відкрито, не боячись. Ну давай швидше, єлі тяне. Ну йо-моє, бідняга. Нервно, акумуляторна батарея вже слаба, єлі їде, не газує чоловік. Поки що тут калюжі немає, бо не було дощів. Знак, остановка, ніхто не реагує в цьому районі. Тут завжди наставлено машин купа під знаком і все нормально. Тут так положено, тут так нормально. Це нормально тут. Тут нормально. Для того і є у нас якісь правила, щоб їх нарушати. Так, що у нас тут ще? Повітряні тривоги у нас постійно, і днем, і ночі. Не знаю, що очікувати, що може летіти, хто його знав. Нам в новинах, в телеграм-каналах і тому подібне нам нічого не кажуть, коротше. Люди нічого не знають, абсолютно. От абсолютно нічого не знають. Що до чого, що відбувається взагалі, куди летить, що летить, Бог його знає. Так, ми їдемо сюди. Ми виїдемо біля АТБ, яка стоїть на Донецькому шосе. За мною теж машина. Ями тут також, як і біля нашого дому. Тобто, везде ями. Де ви не по головній їдете, там ями просто здорові. Ось, о, дивіться, яка яма. А тут всю життя, нікому не потрібно. Хто відповідальний за цю дорогу, непонятно. Яма така, я не знаю, я заїхав сюди взагалі. Ну це просто, це хана. І що саме інтересне, ця яма тут дуже давно, вона нікому не потрібна, оці ями везде. Мабуть, воно повинно дійти до того, що машина не проїде, тоді вони якось, можливо, задумаються. А поки що машина ще може проїхати, значить все нормально. Ага, значить, хто відповідальний за ці дороги, второстепенні, да, біля домівок, високоповерхівок, хто відповідальний за це, не знаю, але
з завдачею своєю не справляється, якщо хтось відповідає за це. Хтось должен якось сповіщати, да? Що люди добрі, не забувайте про нас, нам тут ніяк їздити. Так, виїзд чистий, тут можна проїхати, в принципі, це мене вже радує. А тут біля тебе теж, всіда ями, просто в коліна. Це трошки ось засипало якимось, якоюсь щебенкою, непонятно. Трошки леше. Коли вода, після дощу тут не видно, то хужіше. Ну, щас по-божому, щось позасипало, бо тут було дуже прям тяжко, дуже. Так, ну, вроді спокійно, вроді їдемо. Вроді все нормально. Строїться, дивлюся, павільйончики, щоб здавати в оренду. Люди єлі тягнуть їх по, вам скажу, по оренді. Там ціни космічні просто. Так, а ми їдемо далі. Погода в нас, ну, прям обіщали дощ. Я якось з утра не вірив. Думаю, та ні, не може бути. Ну як це? Який дощ? Не може бути. Але ні. Все може бути. Ось вам, пожалуйста. Коротше, влада нам каже, що треба ще 500 тисяч для ротації людей. Ну ви ж розумієте, яких людей, да? Явно це не військові якісь, чи з досвідом, да, чи поліцейські. Поліцейських бронь. Це, я так розумію, для нас, простих, які платять налоги. Вони хочуть із нас набрати 500 тисяч людей. І сказали, що будуть усилювати мобілізацію прям жорстко. Я тут недавно навіть общався з одним воєнним, каже, та ну це зараз дитячий лепет. Підождіть, ось зараз почнеться, каже. Перекриють воздух так, що ви самі прийдете. В принципі, до цього йде. На краще явно не двигається це все діло. Так, отакі справи. Так, дощик ідет. Зараз проїдемося, подивимося, що до чого. Однією рукою рулюєш, другою в телефоні дивишся. В телеграм-каналах, де що до чого, деякі блокпости мобільні і тому подібне. Пишуть, що на лівому 3 убрали, зараз наразі, зараз півп'ятого, убрали блокпост і зелені чоловічки уїхали. Осталась тільки поліція, які кошмарять там водіїв. Сьогодні дуже прям участилися, серйозно, прям дуже-дуже. Везде понаставляли. По магазинах. Вчора, кстати, я вам скажу, що вчора караван був окупірований прям наглухо. Я представляю тих людей, які знімають приміщення, да, для торговлі. І вони прекрасно розуміють, що ніякий хрен туди не прийде купувати щось, тому що ТЦКшники перекривають, відловлюють, тобто встраюють блокпости незаконні, на цій почві не дають бізнесу розвиватися. Ну, тобто, виходить, що давлять бізнес з усіх країв, ті налогами, ці, і ТЦКшниками, в общем, місцева власть там орендою і тому подібне. В общем, все як завжди. Така ситуація, друзі, наразі. Позавчора були в магазині, треба було купити нам цибулю. Я ужаснувся. Два ящика цибулі стоїть, із них ми єлі-єлі вибрали там 3 чи 4 штуки. Тобто гниляк, конкретний гниляк
в Арусі, представте. Це що, під предлогом, що з гниляка ви виберете гниляк, чи що? Ціни конські. Мандарини погниті через одно. Цибуля прям м'яка. Ну, чесно сказати, отак взяв би в кулак, роздавив би. Наполовину чорна там. Ну, коротше, я не знаю, щось вообще твориться таке. І вони це все на прилавкові. Це все на прилавкові конкретно. Я ще й хотів засняти, думаю, блін, народу багато, думаю, ладно. Я ужаснувся просто реально. Від того, що купець холодний. А дощик не перестає. А дощик не перестає. Ну що ж, зліво 3 я виїхав. Вроді двигаюсь, вроді нормально. Завтра буде день. Будемо дивитися, що буде. Якщо вони всі заїзди, виїзди нам поперекривають, я навіть не знаю, що буде. І як далі взагалі людям шевелиться. Ну, хтось мені написав, як я тільки вийшов в ефір, що ой, давно не бачили. Як там в селі, там що до чого. Так в село я не їздю, то з того моменту як я вже не знімаю відео, щоб по ньому. Ну, з города не виїдеш уже, все. З города блокпости везде. Ви бачите, що блокпости стоять навіть на масивах. Зараз будуть ставити їх на мостах, перед мостом, в кінці, в общем, везде. Зараз з квартири будеш виходити і вже стоїть 2 ТЦКшника. По суті, закони, які вони толкають зараз, а вони їх протолкають в будь-якому випадку. Гроші їм треба десь брати. Будуть вони їх брати з налогів із оцих усіх ужатів, зажиматимуть гайки. З нас будуть брати. Страдатиме іменно бідне населення, як, звісно, нижчі слої населення. Це понятно. Ми з вами, ну, більшість простих людей будуть страдати. Їм треба десь брати гроші. Вони будуть уже мати до кінця. Прийде время, що ми будемо платити за воздух. Яким дихає. Хочу вас даром і тримати в цілому на каналі. В общем, будуть новини, будемо давати вам знати по мірі можливості. А наразі всім гарного вечора, всього найкращого, миру, тишини, спокою. І на зв'язку з вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро.